Без трусів теж. Я була в шоці. А він сидить такий, знаєте, з такою задоволеною наглою мордою і каже: "Привіт". Я говорю: "Да, здравствуйте". Здрастя. Він каже, я кажу: "А що ти кажу, без одежі, що це таке?" Він каже: "А що тобі не нравиться моє тіло?" Зразу питання на питання. Я кажу: Тіло гарне, питань немає, але мені не нравиться твоя поведінка". Говорю: "Ми з тобою 3 дня переписувались, перший раз побачила, а ти передо мною во всій красі". Він: "Ну ти подивися, який я гарний, ти подивися, яке в мене тіло спортивне. Тебе що, це не збуджує?" Я кажу: "Ні, в такому випадку мене це не збуджує". І все, я виключила цей скайп, WhatsApp я сказала, скайп, і этот саме, і заблокувала його і викинула. Тому що, ну що це за це? Я порядна жінка, на минуточку. Вот. Так до чого я веду? Резюмірую.